Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Говоримо про ситуацію, яка сталася в Новій Каховці, а також про деокупований і тимчасово окупований Південь. З нами на зв'язку херсонський активіст Володимир Молчанов. Пане Володимир, добрий день, вітаю вас. Добрий день, вітаю навзаєм. Хотів би дізнатись вас, що коїться в Новій Каховці. Вчора повідомлення Генштабу, всі підрозділи армії окупанта, які були розміщені в населеному пункті Нова Каховка Херсонської області, залишили місто. Правда, декілька годин по тому, знову ж таки, Генштаб, окупанти і досі тимчасово знаходяться у Новій Каховці. Що відбувається у Новій Каховці загалом? Відбулося просто те, що неодноразово вже відбувалося. Росіяни здійснюють постійну ротацію підрозділів, які стоять, причому це не частини, тим більше не з'єднання, це окремі підрозділи. І оскільки розміщені вони переважно серед місцевого населення, тобто просто активно шукають покинуті оселі і там заселяються туди, ну а потім при ротації забирають на пам'ять, так би мовити, сувеніри, бойлери і пральні машинки. Це така практика вже звичайна. Там жінки зробили собі торжище з них. То вони при цьому здійснюють таке, ну я думаю, що це навіть не системне і не згори йде наказ. Місцевим кажуть, що все, нас більше не побачите, ми звідти виїжджаємо. Ну і такі повідомлення, які відповідно надходять негайно до нашої розвідки, тому що більша частина місцевих жителів повідомляють про будь-які пересування, будь-які новини з боку російських окупантів, що виходить. Ну і це створює іноді такий ефект зайвих завищених очікувань. Насправді, звісно, що Нова Каховка буде останнім, що вони можуть залишити, що вони можуть собі дозволити залишити, бо це і контроль над гідрологічним режимом водопропускної системи Каховської ГЕС, завдяки якому вони намагаються тримати рівень води в Дніпрі трохи вищим за норму, для того, щоб унеможливити, скажімо так, пересування і закріплення ЗСУ на островах нижче, намагаються при цьому якось балансувати з власною потребою у воді, наприклад, воді в Крим, і взагалі вода в Крим, і північно-кримська зрошувальна система – це друга причина, чому їм не варто залишати Каховку, Нову Каховку, тобто так просто, бо саме на межі Нової Каховки і Таврійськ існує цей північно-кримський канал, він виходить самопливом, причому вода виходить з Каховського водосховища туди. Тому ніякого, скажімо так, ніякого відступу поки що немає і не може бути. Ось це зведення, це була помилка Генштабу, звичайно, банальна. Чи це якийсь певний ІПСО навіть? ІПСО, звичайно, присутнє в будь-якому разі. Тобто окупантам, які там є, дають зрозуміти, що їм залишилось недовго. Ну і, на жаль, це з нашого боку, я маю на увазі. Угу. На жаль, це має такий, як будь-яка зброя, має зворотній ефект. Тобто ці очікування, вони можуть призвести до тяжких наслідків для людей, які там сидять в окупації і почнуть відкрито проявляти свою проукраїнську позицію, оскільки там навіть немає і ніякої видимості правил. Я не про закон, не про права кажу, просто правила якісь. Тобто ніхто не знає, чого очікувати від зустрічного російського воєнного. Він може просто через поганий настрій, наприклад, відкрити стрілянину. Ну і такі прояви будь-яких проукраїнських настроїв, вони дійсно небезпечні там відкриті. Можливо, це навіть використовується, хоча я кажу, що маю знак того, щоб це була централізована політика така, використовується місцевими російськими воєнними, щоб віджимати житло, бо ця тактика вже кілька місяців триває, коли вони позаймали всі покинуті оселі, які там є, і намагаються надалі відшукувати якомога більше таких осель, при цьому не гребуючи навіть всіма способами викидати, виганяти звідти місцевих жителів. Але не повністю, а так, щоб залишався живий щит.
А яка кількість загалом російських військових приблизно, я розумію, що це точно сказати неможливо, в Новій Каховці перебуває? В Новій Каховці безпосередньо в межах міста Нова Каховка десь до 1000 російських військових. Основною базою їм служить передмостне укріплення, яке вони створили біля з південного боку греблі Каховської ГЕС. Зокрема, це адмінспоруда ГЕС на острові між основною греблею з шандорами і шлюзовим каналом. Там існує дві споруди великих: це машинний зал ГЕС і адміністративний будинок. Ось в підвалі цього адміністративного будинку, який розрахований був ще в 50-х роках на такі витримати суттєві від основного тоді супротивника бомбардування. Вони там базуються, вони звідти вилазять, піддають обстрілам з мінометів або ж якихось самопальних ракетних установок, таких касемів, піддають обстрілам сусідні громади наші, Козацьке, Весело, Традокам'янку, Бургунку. Так само звідти вони запускають дрони. Ну і це основне, але це не значить, що вони там живуть. Вони там переважно базуються і вночі туди просто переходять. А в основному перебувають вони все ж таки в житловій зоні, в багатоквартирних будинках масово заселилися. Ну, це коли я кажу тисяча, це не означає, що їх тільки там, бо їх є також і в сусідніх Дніпрянах. Досить багато їх трохи почистили в безпосередньо береговій перебережній смузі, де вони займали найкращі оселі, там будинки відпочинку і готелі безпосередньо на березі Дніпра. Вони відступили трохи вглиб і зараз позаймали просто приватні хати. Ну і так само далі по території, це Корсунський монастир, це далі на захід, якщо йти від Нової Каховки і Дніпря. Потім це в козачих лагерях, в Клінках також на дачах сидять. В Олешках, звичайно, так само, як і в Новій Каховці, по будинках живуть. В Голій пристані займають центральну частину з набережною. Збурівка, Забаріна, де їх також вже накривали. І найпримітніші споруди вже були вражені, і вони там не сидять, особливо коли було холодно, в пошкоджених будинках, але їх досить багато, разом їх приблизно так перед лісом, перед лісовими масивами, тобто безпосередньо на березі Дніпра, приблизно 8 тисяч. В лісі, де до 20 тисяч ще сидить, тобто основний резерв зараз розташований в лісових масивах. Ви вже згадали про те, що російські військові мародерять, ну, власне, мародерство вже стало синонімом, так, окупанта. Як вони ще себе проявляють, так, в окупованій частині України? Перевіряють телефони постійно, це я маю на увазі безпосередньо воєнні, що роблять. Підозрюють усіх, не безпідставно, звичайно, підозрюють, що всі українці, які там є, залишилися, ігнорують ворожі заклики про евакуацію, вони є ждунами і передають інформацію постійно до ЗСУ. Ну, це близько до істини з одного боку. Ну, з іншого, щодо цього мародерства, можу сказати, що воно не має такого вже тотального характеру, як було це на правому березі в прифронтовій смузі. Там їх просто не годували, і вони, ну, їм не навозили туди через більш ефективну блокаду шляхів постачання тоді з боку ЗСУ. У них не було підвозу ніякої їжі і води. Вони просто брали те, що могли знайти в оселях жителів Високопілля, Архангельського, Великої Олександрівки і так далі. Хто чинив спротив, того просто розстрілювали на місці, таких було багато випадків. Зараз цього немає, я кажу, що от забирають те, що місцеві просто жителі залишили, коли самі звідти евакуювалися, або кого насильно практично вигнали, там теж є таких багато, коли вони оголосили обов'язкову евакуацію, то з тих будинків, які безпосередньо прилеглі до Дніпра, вони повиганяли людей вщент, вже після того, як показала наша артилерія свою ефективність, вони тоді вже почали розосереджуватися там, де є все ж залишились місцеві жителі, для того, щоб вони були таким собі живим щитом. Ну і це досить безпечно їм там жити, бо
дійсно ЗСУ набагато менше б'є по житлових будинках, тільки тоді, коли достеменно відомо, що саме там в тому конкретному місці є окупанти. Набагато частіше самі окупанти здійснюють обстріли Каховки, Нової Каховки, Олешок і Голої пристані. Це безперечні є докази того, як воно могло просто прилетіти, наприклад, з нашого боку, такий тип боєприпаса на таку відстань. Хоча вони намагаються обстрілювати саме з півночі, приблизно з північного напрямку, але все ж по слідам від вибухів можна визначити траєкторію і зрозуміти, звідки воно прилетіло. І виходить, що вони стріляють з тих самих своїх баз, наприклад, в лісі в районі Карташинки або в лісі в районі Раденську, б'ють по Олешках чи з Білогорода острова б'ють по Голій пристані. Ну і при тому треба зазначити, що їх досить багато залишається на островах, з яких нібито успішно їх вже виганяли наші, зокрема ДРГ. І от ознака сьогоднішнього обстрілу Херсона, прибережної, знов таки, території в районі річкового порту, набережної річкового порту і суднобудівного, і докобудівного заводів. Цей обстріл був спровокований спробою двох херсонців перетнути Дніпро з боку острова Кругліка. З дач невідомо мені, поки що один з них загинув, на жаль, інший був важко поранений, але все ж вони добралися до... Він не загинув, він був смертельно поранений, помер вже на березі. Вони змогли добратися до Херсонського берега. І очевидним є, що дуже багато російських спостерігачів сидять в хащах на лівому березі. І російські дрони повністю контролюють повітря над, ну, з метою спостереження передусім, повітря над Дніпром. І вони цього нещасного маленького човна помітили і влаштували такий масований обстріл. Тобто це значить, що все ж таки острови на лівому березі поки що переважно під російським контролем перебувають, на жаль. І це теж треба зважувати на це. Російські окупанти окупованої частини Херсонщини готуються якимсь чином до потенційного контрнаступу, про який, ну, дуже багато зараз говорять? Насправді ні. Вони можуть про це говорити, можуть, скажімо так, вдавати, що їх сила там не переборна, бо справді це 28 тисяч лише в оперативній зоні знаходиться, ще за оперативною зоною, але швидко можна їх звідти доставити ще десь до 15 тисяч окупантів в південній частині бойових, я маю на увазі, підрозділів, не частини, з'єднань, знову таки вони там окремими підрозділами, вони фактично не злагоджені і не можуть взяти участь в оборонних діях, якщо буде висадка. Але оскільки висадки, практично можлива висадка лише в кількох місцях, через те, що, ну, наприклад, через водосховище тягнути понтонний міст, потім це буде нереально. І мало того, що він буде під загрозою знищення, уявити собі, що 3 кілометри понтонного мосту, навіть без урахування там природних якихось факторів, які на нього впливають, потім шторми там бувають суттєві. Але все ж уявити такий понтонний міст зараз неможливо. Його знищать досить швидко, так і всі, хто там на цьому мосту будуть перебувати в цей час, вони можуть потрапити в неконтрольований просто рух, потім циркуляцію води в цьому водосховищі. Тому єдиними місцями залишаються там, де є правий берег, виходить, умовно кажучи, корінний правий берег виходить на основне русло. Таких місць не так вже і багато, і при тому є можливість по лівому берегу вже пересуватися, бо лівий берег, я вже казав, що окупанти намагаються тримати рівень води трохи підвищеним, для того, щоб унеможливити пересування по цих прослим хочеретам островах, пішки пересування, я маю на увазі. Так, щоб там дороги були, там, можна сказати так, лише два місця таких є, де дороги островами виходять, звичайно, дороги жерстяні, де вони виходять безпосередньо на лівий берег основного русла Дніпра. Ну і звісно, що там окупантів доволі багато, але це не означає, що це все неможливо. Тобто, якщо буде суттєва, скажімо так, концентрація нашої артилерії і безпілотників, то можна перекрити можливість на ці острови перекидати підкріплення.
швидко їх захопити силами спеціальних операцій і далі, оскільки там вже далі будуть малі протоки, то в розвідані ділянки, де їх немає, треба і можна буде потім робити висадку і далі закріплюватися вже в лісах. Це така можливість є, я не кажу, що це буде, бо, на щастя, ніхто, не тільки рашисти, ніхто взагалі не знає, які плани у нашого генштабу, де саме буде наступ і коли саме буде. Але я кажу, що навіть Херсонський напрямок, хоча він навряд чи буде основним, але він цілком можливий також для таких наступальних дій і, зокрема, для того, щоб принаймні захопити ліси, а це вже для росіян означає, що їм треба відступати далі в Крим. Тому що в будь-якому разі оборона без південно-західної Херсонщини, оборона всього цього сухопутного коридору, так званого, до самого Маріуполя, вона стане дуже проблематичною. І ну, на практиці це означає вже таку, знаєте, гарантовану російську поразку. Приблизно так, як було на правому березі в Херсоні, коли була лише справа часу, коли саме їх вдасться звідси вигнати. Що відбувається на деокупованій частині Херсонщини, Херсону, зокрема? Чи повертаються люди, наприклад? Ні, навпаки, люди поступово виїжджають. Хоча активність цього процесу знизилася в порівнянні, наприклад, з лютим місяцем. Чому так? Тому що, ну, ті, хто хотів, виїжджають. Зараз виїжджають ті, у кого, наприклад, зруйновано обстрілами житло, або ж у кого, скажімо так, хто був підданий якоїсь небезпеці саме такими обстрілами, тобто безпосередньо на собі пережив, і тоді у людей вже вистачає здорового глузду звідси виїхати. Ну, 50 тисяч, які залишаються приблизно в Херсоні, це шоста частина довоєнного населення міста і по районах, навіть, наприклад, приватний сектор східної частини Херсона, Антонівка, або мікрорайон Карабел, там ще менше відсоток залишається людей, там дуже багато зруйнованого житла, там не завжди і не всюди відновлено електропостачання. Ну і чому ще процес зараз уповільнився? Через те, що потепліло, і відтак проблеми, пов'язані з неякісним часто теплоносієм, там, де є центральне опалення, або ж з там, де відсутня електроенергія, відповідно відсутня можливість будь-якого опалення, крім пічного, для цих людей трохи зменшилася ця побутова така, не те, що небезпека, побутова некомфортність, і вони менше відтак схильні до виїзду, тим більше, що попри відсутність будь-якої роботи для багатьох, попри відсутність засобів існування через заробляння коштів, налагоджені процеси видачі будь-яких видів гуманітарної допомоги, це не тільки продовольчої, але і побутовими різними необхідними речами, там і одяг, до речі, і побутова хімія, і гігієнічні товари. І тому там можна проіснувати більш-менш комфортно, якщо в тебе тільки не влучить щось з російський подарунок. А це можливо будь-де зараз. Росіяни, жаль, почали використовувати гармати. Крім мінометів, градів і гаубиць, тобто всього того, що сипалося зверху, і від чого можна було пересидіти, якщо є міцний підвал, або якщо є стіна в багатоквартирному будинку міцна, і ти не на останньому поверху живеш, то можна було приблизно так розраховувати, що вдома тебе принаймні не дістануть. Зараз це треба піддавати сумніву такі, скажімо так, попередні враження, тому що гармата, яка стріляє на стільної траєкторії, б'є просто не в дах, а в стінку. Вони використовують в якості гармат власне гаубиці довгоствольні, 122-мм типа гвоздіка. Так само, можливо, вже доставили туди танки Т-55 теж з нарізними стволами 100-мм. І ось все це, якщо воно почне обстрілювати Херсон, воно додатково, скажімо так, зменшить можливість десь переховуватися від їх обстрілів і
в Херсоні, власне, не залишається таким чином безпечних місць практично. Чи зараз вдається ще виловлювати колаборантів? Ну, звісно, їх, по-перше, їх багато цілком відомих, їх не треба виловлювати, їх треба просто засуджувати. Дуже часто суд їх відпускав під заставу чи під якусь підписку про невиїзд. І це було, зокрема, з не тільки з колаборантами, яких, у яких, можливо, є якісь пом'якшувальні обставини, а і з колаборантами, де такого немає. Наприклад, керівник пропагандистського відділку росіян під час окупації, який розвішував білборди, був таким чином звільнений Миколаївським судом. Тобто це часто таке явище. Ну і, звісно, виявляють не так вже колаборантів відкритих, як таємних агентів, які продовжують постачати інформацію росіянам про можливе пересування, про спостережні пункти. Бо треба зрозуміти, що якихось так великих частин, великих тим більше з'єднань, великої артилерії якоїсь в Херсоні немає як такої. Тобто все розташовано десь на півночі, з невідомо звідки, можна тільки почути, як постріли лунають. Але де це стоїть, ніхто не знає, це добре теж. Але ж, звичайно, що так само, як і росіяни з того боку, так і наші мусять бути присутніми безпосередньо на березі, десь в прихованих пунктах, і здійснювати це саме спостереження. І небезпека є, що їх можуть здавати, тим більше, що у росіян ще один напрямок суттєво підсилився за останні 2-3 тижні – це дрони. Вони з дронів почали активно скидувати гранати. Скупчення цивільних, зокрема за гуманітарною допомогою, на автомобілі, які бачать, постраждало дуже багато поліцейських автомобілів. І з свідченням того, що все ж не просто так вони це роблять, а певною мірою і по наводкам, свідчить, наприклад, те, що в Береславі поліцейські розташовувалися в, не в поліції, яка була розгромлена ще нашими під час окупації, а розташовувалися в іншому приміщенні, не буду казати в якому, але чомусь туди скидають гранати, якось так воно дивно, хоча там замасковано все насправді з повітря добре. Тобто це наводка. Або наводка була, мабуть, коли російський дрон камікадзе злетів просто і вбив українського солдата безпосередньо в Херсоні. Тобто це теж було навряд чи, скажімо так, вони витрачали. Вони на цивільних кидають гранати, але щоб витрачати дрон камікадзе на цивільного, вони цього не стали робити. Тобто вони знали, що ця людина саме там розташований, мабуть, спостережний піст. Ну от така ситуація приблизно, тому звичайно, що цю роботу треба ще підсилювати. Ну і тим більше, що не треба ігнорувати виявлених відкритих, так би мовити, прихильників руського міра, як колаборантів, які співробітничали, тому що вони також можуть продовжувати, відчувши свою небезкарність, продовжувати постачати інформацію туди, на той берег. Я дуже дякую вам за розмову. Про ситуацію на Херсонщині, зокрема в Новій Каховці, говорили з херсонським активістом Володимиром Молчановим. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.